зобразили свою любов до батьківщини на полотні. Жінки та діти, що проживають у шелтері, яким опікується Ромський фонд, організували благодійний ярмарок. Всі ми стали на боротьбу з ворогом і всі ми підклали один одному плече для допомоги. У нас загальний ворог, загальна біда, і ми разом переможемо. В тому числі і представники ромської національності, тому що зазвичай, на жаль, у суспільстві є така думка, що ромам потрібно допомагати. І ми показуємо, що це неправда. Роми – це класна нація, яка вміє організовувати прихисток, вміє організовувати заходи, яка сама ще допоможе багатьом кому. 20 жінок та дітей з областей, де ведуться бойові дії, які наразі проживають у шелтері в Мукачеві, пройшли арт-терапію шляхом створення картин за технологією «Петриківський розпис». Ми разом із Міжнародним фондом «Чиріклі» реалізували саме такий проєкт ознайомлення з культурою українською, а саме «Петриківський розпис». В нашому проєкті полягало, аби як арт-терапія для наших переселенців, які знаходяться в Мукачевському шелтері, щоб наші ромські жінки разом з дітками отримали психологічну підтримку саме через арт-терапію, знизили свій стрес, знизили напруженість. І вже на третій день ми побачили певний результат. Захід ніс благодійну мету, адже всі вилучені кошти від продажу будуть спрямовані на потреби ЗСУ. Метою нашого проєкту було створення аукціону продажу картин для СЗУ. Картини малювали наші учасники шелтеру, і мені вдається, цей аукціон вдався. Ми будемо це офіційно вести звітність про те, скільки люди внесли для потреби СЗУ. Це 28-ма бригада, які буде виділятися кошти на їхні потреби. Адже Збройні Сили – це наші захисники, які дарують нам спокійний сон, які захищають нашу Україну. Влада різних рівнів всіляко підтримує національні меншини. В Закарпатській ОВА зазначають, що культурний розвиток потрібен навіть в умовах війни. Де ми могли, там ми якраз допомагали ромам-переселенцям. Звісно, основний удар, скажімо так, на себе взяли благодійні організації. Це і фонд «Чиріклі», і в Ужгороді фонд «Благо», різного роду громадські об'єднання і ромської, закарпатської ромської спільноти, і активісти, наші ромські активісти. Я щиро радий, що в нас вже є можливість проводити і культурні заходи, і що от ці ромська спільнота, яка збагатилася переселенцями Сходу, вона стала більш різноманітною, більш цікавою, хоча і була і до сих пір. Але насправді вона тепер має можливість хоч трохи відволіктися від війни. Юні автори створили свої роботи з захопленням та через пензлик намагалися передати свою любов до України. Мені показали художника, як робити. Я подивилася і зробила. Мені це дуже подобається. Я цим успокаюваюся. Солдати – ці наші рятівники, наші супергерої. Я хочу дуже їм допомагати, як вони за нашу Україну. Картини, виконані у техніці Петриківського розпису, продали на аукціоні. Навіть в такий непростий час, навіть в таких умовах, коли ми бачимо стільки горя, стільки біди, я бачу, наскільки українці дійсно незламна нація. Навіть в такий час, коли ми все одно творимо, ми все одно розвиваємося, і ми бачимо ці чудові картини, як сказала представник організатора, в кожній з них вкладена душа, і немає якоїсь кращої, якоїсь гіршої. Якби можна було, звичайно, що хотілося, щоб в кабінеті висіли усі ці картини, але то трошки егоїстично. Тому я думаю, що ми долучимося до цього благодійного збору. На заході на потреби ЗСУ зібрали понад 20 тисяч гривень.